Протягом попередніх років територією Закарпаття пройшли інтенсивні паводки, що завдали непоправної шкоди оселям, громадян, об'єктам комунальної власності та берегоукріплення. Про необхідність коштів на протипаводкові програми неодноразово звертався народний депутат України Василь Петьовка до прем'єр-міністра України. У неодноразових запитах та зверненнях народний депутат вказував на необхідність виділення коштів на берегоукріплення та протипаводкові заходи. Адже внаслідок нефінансування протипаводкових програм населені пункти постійно страждають від підтоплень, що несе значну шкоду інфраструктурі та народному господарству. Завдяки в тому числі і зверненням народного депутата, наразі на Тячівщині вже розпочали роботи по берегоукріпленню. 17 грудня 2017 рік. Після сильних злив село Вонігово опинилось повністю у воді. Затоплені двори, підвали, у будинках води по коліна. Рятувальники працюють і вдень, і вночі. Підтопило у нас усі підвальні, дивіться, приміщення. Котел газовий затопило. Повністю підвали у нас у воді, просто ви туди не зайдете тепер. Сарай затопило, картошку затопило. Усе, що було на зиму у нас, ну, з города запасло, у нас там город знаходиться. Запас на зиму, консервування, все затопило. На двірні споруди, де місцеві тримали худобу, вода накрила так, що тварин не можна було врятувати. Кілька десятків будинків опинились у воді. Підвали, а з ними продукти харчування, які там зберігали селяни, плавали. Велика вода тоді прийшла і в інші села Закарпаття, а затопило підвали, двори та будинки. Після масштабного паводку місцеві оговтувались не один місяць. Хоч протягом року сильних злив вже не було та загроза підтоплень не зникла, адже береги залишились підмиті, а дамби зруйновані. У селі Буштино досі під загрозою обвалу частина берега біля залізничного мосту. Тут велика вода вже забрала 10 метрів берега на ділянці кілька сот метрів. Це в районі залізничного мосту, це саме більше аварійне місце, де дійсно розмило дамбу, де є небезпека підтоплення району урочища Бенячів. Якщо цю дамбу змиє, то вода потече за дамбою і на поселення. Ні, якраз на цю ділянку дамби і виділені кошти. Якраз більше 4 мільйонів і з дня на день повинні управління водного господарства повинно приступити до робіт по відновленню цієї дамби. Складна ситуація. Я тут з песиками боялася проходити, коли ще виділа. Велика вода прийшла. Дивіться, плиту там. Видите? То все було в плитах. Плитами викладено було, закладено і змило плиту у воду. Щоб відновити берегоукріплення, потрібні були немалі кошти, каже голова селища, тож і почали звертатися у різні інстанції. Біля залізничного моста у нас пошкоджена дамба. Ми робили акти обстеження і направляли разом з актами обстеження в ці різні інстанції. І нарешті кошти на відновлення берегоукріплень виділили з Кабінету міністрів. Мова йде про понад 4,5 мільйони гривень. Даний проект пройшов експертизу. Під нього вже Держводагентство України, басейнове управління добилися того, щоб виділені кошти в розмірі 4 мільйони 670 тисяч. На даний момент проведена процедура тендера і на даний момент виграла його ПМК-78, яке на даний момент готове приступити до виконання робіт по капітальному будівництву, які потребують і розчистку руслу, відведення даного русла від пошкодженої ділянки. За словами начальника Тячівського міжрайонного управління водного господарства, відновлювати будуть і інші об'єкти. Кошти на ці роботи вже спрямували з Кабінету міністрів. Ну, на Тячівському районі зараз фактично у мене після грудневого паводку було подано на Кабінет міністрів 12 об'єктів. На жаль, кошти виділені тільки по 5 об'єктах. З резервного фонду Кабміну це є даний об'єкт СМТ Буштино, далі є село Біловарці Тячівського району, потім йде село Вільхівці Тячівського району, село Терново і завершення об'єкту в селі Вонігові. Це взагалі-то 5 об'єктів, загальна вартість робіт 20 мільйонів 800 тисяч.
Завершити відновлення цих об'єктів планують до кінця грудня. Тим часом на території управління залишається ще багато небезпечних ділянок на річках. Та через те, що програма протипаводкового захисту басейну річки Тиса не фінансується державою вже майже 10 років, виконати захисні роботи немає можливості. Однак все ж то сподіваються, фінансувати їх будуть хоча б частково. Є у нас є в перспективі, практично є у нас на слідуючий рік у нас є об'єкти в Калинах. Три об'єкти в Калинах, в селі Ганичі є об'єкт, є в Нересниці великі об'єкти, є об'єкти в Добрянському по ремонту дампу відновлення, Тернова, друга частина дампи. Багато є об'єктів, пошкоджень дуже багато у нас. Тепла та досить суха осінь зараз місцевим на руку, ніяких підмивів та підтоплень. Наступного ж року, сподіваються закарпатці, в державний бюджет закладуть кошти на захист берегів.